Волинський музей отримав трофеї від Збройних сил України. Воєнні експонати з передової тепер має Володимирський історичний музей імені Омеляна Дверницького. Їх особисто передав військовослужбовець 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого володимирчанин Сергій Ляшченко, розповіли Суспільному музеї. Серед трофеїв – 4 ворожих шеврони з літерою Z, металеві жетони та вимпал. Речі військові знайшли у Бахмуті та Куп'янську.